Всім привіт! З вами Мастрам ТВ. У нас на каналі ви могли бачити відеоогляди мультиметрів ОВОН. І там ми розповідали про функцію підключення до додатку за допомогою Bluetooth. І от сьогодні ми розповімо, що воно таке і навіщо потрібно. Почнемо з того, де і навіщо. Це різного роду підприємства чи виробництва. Не як постійний варіант, але якщо раптом вийшов з ладу датчик напруги чи температури, і його немає можливості замінити, то такий прилад стане в нагоді. Адже в додатку можна виставити діапазон показників, при перетині яких на ваш смартфон буде поданий звуковий сигнал. Також це може знадобитися при роботі з різними електронними схемами. Адже додаток може працювати власне як логер. Він може записувати дані з частотою від півсекунди та до 3000 записів. Це може знадобитися при побудові різних графіків. А функція автозбереження вбереже вас від частої ситуації забув. А от про найкориснішу функцію даного додатку ми розповімо в кінці відео. Що стосується додатку, тут є два варіанти. Той, що, так би мовити, з коробки, і той, що ми знайшли. Із свого досвіду користування скажу, що другий зручніший, але робить він лише 3000 записів, в той час як дефолтний 10 тисяч. Раджу спробувати обидва і вибрати той, який зручніший саме для вас. Зараз трошки на практиці покажу, як це все працює. Ми вмикаємо Bluetooth на обох пристроях, відкриваємо перший додаток і знаходимо у списку доступних пристроїв наш мультиметр. Вибираємо його і бачимо, що він підключився. Перемикати режими вимірювання ми мусимо на приладі, але додаткові кнопки дублюються на екрані смартфона. А зараз поглянемо, як підключити другий додаток. Знову знаходимо в списку доступних приладів наш мультиметр і підключаємо. Отож, підключаємо регульований блок живлення до щупів і на прикладі вимірювання постійної напруги подивимося на найкорисніші функції. Почнемо збільшувати напругу, щоб побачити дані. Першою цікавою функцією є можливість озвучити заміри. 10.97 вольтаж. Окрім неї, у нас є мінімальний і максимальний ліміт значень. Поставивши їх при перевищенні лімітів, на смартфон подається звуковий сигнал. Далі розглянемо функцію логування. Ми бачимо графік, який оновлюється із заданим інтервалом. При потребі його можна відмасштабувати, зберегти, очистити або поставити на паузу і детально вивчити. Також збережені записи можна відкривати і переглядати прямо в додатку. Працює додаток з усіма режимами. Візьмемо для прикладу ще температуру. Для цього підключаємо термопару. І тут за старою звичкою дехто підключав у правий порт. Але ні, тут трошки інша конструкція. Пристрій відразу починає вимірювати температуру. І будемо виміряти ось такий резистор. Ставимо в нього термопару і підключаємо до блоку живлення. Виставляємо межі температури. І пристрій знову сигналізує про надто низьку та високу температуру. Так само можна записувати графік та дані логування. Ось так усе й працює. Крутий функціонал, як для мультиметра, скажіть. Також така опція реалізована і в мультиметрах преміум класу від Юніт. Напишіть в коментарях, чи цікаво вам побачити відеоогляд, як функція логера реалізована у цього виробника. І ми обов'язково вам все детально продемонструємо. І от, як і обіцяв, покажемо вам найкориснішу функцію даного девайсу. Уявіть ситуацію, ви робите чай, але він надто гарячий. Залишайте його охолонути, забуваєте про нього. І він холодний. Але з даним приладом ваш чай буде завжди приємної температури, адже він повідомлятиме вас про те, що ваш чай холоне. А з вами були Мастрам ТВ. Ставте вподобайки, пишіть коменти та до нових зустрічей.